здесь. Всем привет! Сегодня мы собираемся на танцевальный фестиваль. Так, нам залишилось зараз поснідати, зібратися, заплітемо дві гульки нам потрібно і будемо виїжджати на танці. Сьогодні у нас буде два номера. Да, Мірана, ти танцюєш? Сьогодні буде новий номер, потім побачите. Друзі, я вже готова. Сюди я принесу ще медальки. Ми вже приїхали. Знову це місто, тут дуже гарно. Дуже-дуже. Мірана вже в своїх рожках, тому ми зараз біжимо, переодягаємося і будемо танцювати. Бі-бі. Я вже почти вірю. Вся така блискуча. Одеса, де сьогодні під ваші бурхливі оплески змагаються наші найулюбленіші, найталановитіші учасники. Тож підтримуйте, підтримуйте і ще раз підтримуйте їх своїми усмішками, своєю підтримкою, своєю любов'ю до сучасного танцю. Найкрінян Голден Кап у місті Одеса. Did you guys
Thank you.
наших участников. Ваші одиски. Will the stars align? Will heaven step in? Will the save us from sin? Will it? Is this house of mine? Stay strong. That's the price you pay. Сучасна хореографія Kids Beat Group Resin.